представляла интересы Дині Игоря Олеговича, Головія Ігоря Анатолійовича. Потім під час надання документів до Біловицького суду там здійснювалося клопотання щодо заміни безоплатного адвоката Лазаренка Еліри Олександрівни підзахисного лівака Миколи Леонтьєвича. І інші, прошу, ну, з цим іншими маєте договори, скаржені, і це все. Добре, будь ласка. Скарги до Європейського суду з прав людини, вони подаються протягом 6 місяців із моменту звільнення заручників або повернення з полону. То ми вклалися саме в цей період і на початку січня були подані 12 скарг до Європейського суду з прав людини. Ці справи, ці заяви прийняті Європейським судом. Є відповідні повідомлення про взяття цих заяв на розгляд, але там дуже велика черга. Зараз Європейський суд дуже багато отримує подібних скарг і трошки буде сповільнена сама процедура вирішення цих питань. Це 12 скарг, це по яких саме бійцях? По бійцях саме цих підсудних. Саме цих підсудних. І ще один є хлопець, він уклав угоду, це Андрій Ковальчук, але він уклав угоду на попередньому досудовому слідстві із стороною обвинувачення, але він також подав таку заяву, підписав, і вона була прийнята Європейським судом. Тобто це 13-та була скарга, так, фактично. Так, це 13-та скарга. Угу. Але я так розумію, не всім встигли скарги, бо і різні захисники були, так? Так, не всі ми встигли скарги подати. По-перше, там було дуже обмежений такий термін, дуже погані погодні умови, не можна було зв'язатися терміново із хлопцями. Але ми знаємо, як далі продовжувати і не будемо покидати цієї справи. Є механізми, яким чином все ж таки вийти на Європейський суд з прав захисту людини. І думаю, що протягом певного часу ми зможемо довести цю справу до кінця. І всі хлопці будуть мати відповідні скарги, подані до Європейського суду, і згодом зможуть навіть отримати певну компенсацію за незаконне утримання на території Російської Федерації. 51-ї бригади. Це вам підписується всі, так? Це мені, да, від хлопців.